Яскраво, потужно українською мовою президент Європейської ради Дональд Туск виступив у парламенті. Там зібрали спеціальне засідання у зв'язку із 5-ю річницею від початку збройної агресії Росії. До європейських політиків, військових та волонтерів, присутніх у сесійній залі, звернулися також президент та прем'єр, про що говорили, чула Ксенія Барвіненко. Ще до початку засідання в парламенті зранку глава держави Петро Порошенко і президент Європейської ради Дональд Туск вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Вони прийшли до Христа на місці загибелі героїв та поставили лампадки біля пам'ятної стели з іменами. Трохи пізніше в парламенті президент Європейської ради дякує українцям за те, що вистояли в найважчий період історії. Європа ніколи не визнає російську анексію Криму і не відмовиться від санкцій, аж поки Росія не виконає свої зобов'язання. Також Європейський Союз не змириться з жодним актом насильства в Азовському морі. Зроблю все, аби в цьому Європейський Союз залишався єдиним. Немає справедливої Європи без незалежної України. Немає безпечної Європи без безпечної України. А простіше кажучи, немає Європи без України. Саме сьогодні, 5 років тому, коли палали барикади на Майдані, Росія розпочала наступ на Україну. Андрій Парубій зазначив, тоді не тільки в Україні, а у Європі не знали, як реагувати на порушення РФ міжнародного права. Втім, саме ці дні спікер парламенту називає початком боротьби за незалежність. 5 років тому війною з російським агресором почалася наша новітня боротьба за незалежність. І вже тоді ми точно знали, що це боротьба не лише за Україну, за життя, свободу і гідність українців. Ми знали, це війна за весь вільний світ. Українські добровольці прямо з Майдану рушили на передову і там разом з відродженими Збройними силами України зупинили російський наступ. Прем'єр Володимир Гройсман заявив, у Росії є хвороблива ідея відновити Радянський Союз. Голова уряду подякував захисникам України. За його словами, в 2014-му держава вистояла, хоч і була занадто слабкою. В той самий момент, коли українці піднімали свій національний прапор і говорили про те, що ми маємо власну думку, власну ідею, власну мету і ціль, і наше серце і розум лежить в об'єднаній Європі, проти нас починали задіювати зброю. Сьогодні я вкотре хочу подякувати кожному герою нашої держави. Всім тим родинам, які понесли і несуть втрати наших воїнів. Кожному українцю, який вистояв, який демонструє згуртованість і силу нашої держави. Президент Петро Порошенко подякував Дональду Туску за підтримку України всі ці роки і заявив, наша перемога у війні залежить від єдності та рішучості партнерів України. Петро Порошенко наголосив, жодна країна не поплатилася настільки великими жертвами за свою незалежність. Запам'ятайте його слова, які прозвучали щойно з цієї трибуни. Не може бути безпечної і демократичної Європи без України. Це слова лідера Європейського Союзу скептикам, які деякі сидять в цій залі, а деякі зрозуміли, бігають по телеефірам і кажуть, ніколи Україну не приймуть в Євросоюз. Ніколи вона не буде членом НАТО. Друзі мої, наголошую, і приймуть, і буде. Треба завжди пам'ятати, що ми живемо в неоплатному боргу перед нашими героями. І цей борг спонукає нас, що ми зобов'язані зробити все, щоб їхня боротьба виявилася немарною. Друзі, сьогодні ми не збираємося озиратися на Росію. Ми не будемо питати дозволу в Путіна, куди нам рухатися далі? Ми йдемо своїм шляхом. Ми самі приймаємо рішення, як
забезпечувати власну безпеку, суверенітет і територіальну цілісність. Одразу в парламенті Петро Порошенко підписав зміни до Конституції про стратегічний курс України до ЄС і НАТО. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».